Друзі, добрий ранок. Мінус 15 за бортом. Продовжується зима. Ну а ми продовжуємо працювати. Так що, друзі, підтримайте нас, будь ласка, вподобаєчкою, коментарем. Ну а ми біжимо, щоби не замерзнути далі. Так, товариство, тепер до робочих процесів. Учора показував вам процес відлучки, і якраз от хлопці запитували стосовно того, що за стартовий комбікорм у мене споживають мої поросятки. Ось уже готовий, можна так сказати, продукт, який споживають наші поросятка. Виготовлений він на базі BMWD гранулка 30%, перепрошую. Єдине, що якраз от сипучку для самих найменших поросяток на фазі дорощування, десь до 15-20 кілограмів, я стараюсь переробляти його через гранулу, щоб їли вони гранулу, трішечки і краще поїдання, і якраз от втрати гранули вони значно менше. Значить, далі у нас, що стосується також експериментів. Свинка у нас сиділа також на BMWD гранулка 25%, але уже лакт, це свинка первітка, якраз от від якої і були відлучені поросятка. Ну і якраз от до результатів, що ж ми нагодували і що ми отримали, якраз от з урахуванням того, що свинка поїдала гарний якісний комбікорм, зараз вам покажемо і більш детальніше розкажемо. Так, на ось де наші безхвостики. Будемо сподіватися, що сьогодні трішечки комфортніше нам буде працювати, так як вчора робив відеоматеріальчик, в момент, коли свинка була відлучена, творила вона у нас тут мерево. Значить, що стосується результатів, які ми отримали у 28 днів з моменту народження наших поросяток. Значить, важив найбільше поросятко і найменше поросятко, в принципі, як і у всі послідуючі рази, коли проводили контрольне, так називаємо, зваження. Значить, найбільший кабанчик затягнув у нас на 8700, якраз ось він і знаходиться. Ну, а найменше поросятко, в принципі, їх візуально можна відлічити, якщо можна подивитися. Найменше поросятко, воно візуально трішечки відділяється. Ну, а усі решта, так як і на першочергових стадіях, різниця між ними не дуже величезна. Значить, найбільший кабанчик затягнув у нас на 8700. В принципі, відштовхуючись від того, що свинка первітка, свинка не дуже величезних розмірів, я би так сказав, ну, ідеальна свинка була, якщо ми говоримо про первітку, десь в районі від 160 до 180 кілограмів зайшла вона на опорос, 10 поросяток у виводку, ну і в принципі результат доволі таки непоганий, я би так сказав, дуже-дуже гарний. Значить, поросятка наші, ну, хто б щоб там не намагався зробити, але все одно вони певний стрес такий отримують, тому що були вони біля свинки, споживали гарне, дуже поживне, якісне молочко, ну а все одно перші оці 2-3-4 дні, те, про що я говорив, вони трішечки навіть і форми втрачають, трішечки перепадаються, звикають до того, що у них забрали мамку, починають переходити на повноцінний комбікорм. Ну, в принципі, не те, що починають переходити, вони вже його гарно споживають, фекальні маси гарні такі сформовані. Єдине, за чим слідкуємо, щоб вони не переїдали і не було ну, різного роду шлункових розладів, разом з тим діарей, які до дуже негативних наслідків у нас приводять. Значить, сьогодні проколем моїм обов'язково сердосан. Хлопці також там запитували з приводу того, скільки і коли колоти. Значить, колемо два рази сьогодні, два кубики на голову, або ну, сюди за ушко колю, або в задню частину стегна. В принципі, це абсолютно не є там критично, просто внутрішньо м'язево. Ну і через дві неділі проводимо повторну ревакцинацію. І, в принципі, будемо сподіватися, що про таку проблему, як набрякова хвороба, зможемо і ми, і майбутні власники їхні забути. Друзі, ще одне дуже важливе питання, яке ми разом з вами регулярно обговорюємо, піднімаємо. Ну і сьогодні якраз от наш робочий день, і відеоматеріал не стане виключенням. Друзі, поговоримо сьогодні разом з вами про
ціни на живу вагу, про ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Я в свою чергу розповім все, що відбувається в нашій Сумській області і Конотопському районі. Ну а від вас, друзі, як і завжди, хочу попросити, будь ласка, не скупіться на коментарі. Всі, хто володіє інформацією, відповідно до тих регіонів і районів, в яких проживаєте ви, друзі, пишіть ціни на сало, м'ясо, що відбувається у ваших регіонах, ціни падають, чи стабілізувалися, чи навпаки, після Нового року, можливо, у якихось регіонах України ціни на відгадівлю починають рости. Ну, а у нас сьогодні субота, виходить 13 січня 2024 рік, можна так сказати, початок року. І оцей от початок року чим у нас ознаменується, друзі? Повний штіль, якщо ми говоримо про сферу куплі-продаж, якраз от продукції м'ясного походження, на базарах дуже-дуже мало народу, продажі дуже-дуже сильно впали, так як говорила мені моя двоюродна сестра, якраз яка займається продажею поросяток, ну от те, що було раніше з горем пополам, але за три дні, в принципі, який би то не був базар, але можна було продати поросятко, зараз же ситуація таким чином складається, що і 5 днів буває таке, говоря, що човгає оце от порося після якраз от Нового року. Знову ж таки, це ситуативно, чи це якби ситуація, яка буде на постійній основі спостерігатися, покаже тільки час. Значить, що стосується також цін на живу вагу. Ціни у нашому регіоні також в порівнянні з іншими регіонами, вони, звичайно, значно вищі, тому що хлопці там пишуть іноді, що і 50-55 гривень за кілограм у деяких регіонах ціна на живу спостерігається вагу. Але що стосується нашого регіону, ціни на живу вагу досить такі високі на сьогоднішній день, але тим не менше і у нас ціни почали трішечки просаджуватися. Значить, ціни уже 82-83 гривні у нас нема, ніхто її не дає. На сьогоднішній день 80 гривень за кілограм, якщо це поросята там 170-180 плюс. Якщо це поросята до 150 кілограмів, то 77-78 гривень за кілограм. Що стосується ціни на напівтуші, також ціна просіла від 122 до 125 гривень за кілограм. Але, в свою чергу, ціни на продукцію м'ясного походження навіть на 5 гривень не знизились. Що стосується цін на сало, від 60 до 160 гривень за кілограм. Як без кістки, в чистоті, вирізаний від 200 до 220 гривень за кілограм. Задок від 180 до 195 гривень за кілограм. Лопатка від 175 до 185 гривень за кілограм. Корейка 180-195 гривень за кілограм. Валик із кісткою 185 гривень за кілограм. Отака от ситуація, товариство, у нас на сьогоднішній день. Вчергове хочу попросити всіх і кожного з вас, хто дотичний до галузі свинарства, друзі, будь ласка, я думаю, і мені, і нашим глядачам, які пристально слідкують за оцею рубрикою, буде цікаво подивитися, почитати все те, що відбувається у нашій Україні і в нашій улюбленій галузі свинарства. Друзі, ще хотілося б попросити вас, не скупіться на вподобайки, підтримайте, будь ласка, нас, це дозволяє відеоматеріалам, які ми робимо, регулярно випускаємо, поширювати в Ютубі. Ну, а я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Ну, і побачимося, як і завжди, в нових відеоматеріалах. Бережіть себе, не хворійте, гарних приростів і до нових зустрічей!